Законом України про вищу освіту у статті 36 визначено, що починаючи з 1 вересня 2015 року вищі навчальні заклади, по-перше, повинні перейти на 30-годинний кредит навчання, по-друге, навчальне навантаження науково-педагогічних працівників повинно становити не більше 600 годин. Проте тривалий час було незрозуміло механізм реалізації другої частини цієї норми, адже запровадження зменшення навантаження на фактично на третину повинно бути обґрунтовано якимись нормативами. Лише наприкінці січня 2015 року міністерство видало наказ з приводу цього і пізніше було надано роз'яснення у вигляді листа щодо запровадження цієї норми. Зокрема, цими документами зазначено, що вищий навчальний заклад має право самостійно приймати рішення переходити до 600-годинного навантаження одноразово, тобто відразу з 1 вересня 2015 року, чи здійснювати це поетапно. Хочу сказати, що робочою групою у складі представників ректорату, а також профспілкової організації, була здійснена великий аналіз щодо цього питання про рішення, які були прийняті в інших вищих навчальних закладах. На основі цього встановлено, що подавляюча більшість вищих навчальних закладів запроваджує поетапний 4-річний період впровадження перекладу на 600-годинне максимальне навантаження. Чому це відбувається? Тому що були обраховані також нами можливості забезпечення переходу вже з 15-16 навчального року на максимальне навантаження 600 годин. З'ясовано, що реалізувати це надзвичайно складно, якщо не сказати, що неможливо. Адже навантаження зменшиться повинно на третину, тоді як вартість кредиту з 36 годин на 30 годин становить лише 17%. Крім того, були проаналізовані ризики для викладачів університету, які можуть виникнути при не поетапному, а одноразовому переході до такого зменшення навантаження. По-перше, ці ризики пов'язані із переробкою освітніх програм для всіх абсолютно курсів. А як ми бачимо з досвіду розробки нових навчальних програм для лише вступників першого курсу, це за собою тягне укрупнення навчальних дисциплін, а отже зникнення окремих із них. Це викликає не тільки невдоволення цілком об'єктивне, але і те, що частина дисциплін не буде викладатися, і таким чином стає інколи і непотрібною праця багатьох викладачів. Тому ми, як ректорат, так і профспілковий комітет, зацікавлені максимально убезпечити ці процеси, зберегти ставки, зберегти навантаження викладачів. І саме тому наступний слайд, будь ласка, 29 квітня 2015 року вчена рада університету прийняла рішення про зменшення обсягу кредиту ЄКТС до 30 годин на наступний навчальний рік і поступовий перехід з 900 до 600 годин максимального навантаження з 1 вересня 2015 року. Наступний слайд. Таким чином, нововведення щодо ціни кредиту стосується лише нових освітніх програм. Навчальні плани для здобувачів вищої освіти, які навчаються за освітніми рівнями бакалавра на 2, 3, 4 курсах і магістрів 2 курсу залишаються незмінними. На основі цього наступний слайд пропонується у 2015-16 навчальному році встановити максимальне навантаження обсягом 825 годин. Звідки береться ця цифра? Якщо раніше максимальне навантаження становило 900 годин, планується перехід до 600, 900 мінус 600 становить 300 годин. Оскільки воно буде запроваджуватись протягом 4 років, це означає, що за рік ми можемо зменшити на 75 годин. Звідки і виникає цифра 825. Таким чином, як ви бачите на слайді, поетапність полягає в тому, що з 16-17 року максимальне навантаження буде складати 750 годин, з 17-18 року 675 годин і 18-19 навчальний рік 600 годин. Враховуючи максимальну кількість 825 годин,
Пропонується наступний слайд орієнтовне нормування навантаження різних науково-педагогічних працівників на 2015-16 рік. Як і раніше, пропонується диференційоване навантаження в залежності від наявності чинного звання і наукового ступеня. Таким чином, лише асистенти та викладачі без наукового ступеня в наступному році будуть мати максимальне навантаження до 825 годин. І, відповідно, інша категорія значно менший обсяг, і професор-доктор наук буде мати не більше 650 годин. Таким чином, ми бачимо, що вже в наступному навчальному році професори, доктори наук максимально наближаються до тих граничних рекомендацій 600 годин, до яких ми прагнемо. Наступні роки це буде стосуватись також усіх категорій науково-педагогічних працівників. Користуючись нагодою, хочу зауважити, що викладачі не повинні впадати в ейфорію, що зменшення навантаження приведе до того, що потрібно буде менше працювати. Адже залишаються діючими документи Міністерства освіти і науки України, якими визначено, що науково-педагогічні працівники виконують не тільки навчальну, а тепер освітню діяльність, а займаються також методичною, науковою і організаційною роботою. Наступний слайд. І тому до навчального навантаження викладачів зараховується також керівництво кваліфікаційними, курсовими роботами, практиками, керівництво аспірантами, передекзаменаційні консультації, проведення вступного підсумкового контролю у всіх формах, інша робота науково-педагогічних працівників спрямована на забезпечення освітнього процесу згідно діючих навчальних планів і програм.